армія, мова, віра, а тепер ще й Путін. У рамках передвиборчої кампанії штаб Петра Порошенка випустив нову агітацію і схвилював усіх. На ній дата другого туру, згадка про вирішальний вибір і Путін замість Зеленського. А що у другому турі забув Путін? Ну, частина виборців так реагує. Критики епітетів для нової реклами Порошенка не шкодують. Називають її черговим пробитим дном, театром абсурду та навіть заявкою на громадянську війну. Розчарувався навіть дехто із симпатиків чинного президента. Каже, тепер є сумніви, чи варто голосувати за Порошенка у другому турі. Але є й ті, хто вважає, агітація з Путіним потрапила в яблучко. І взагалі, чому Томос термосом називати можна, жартувати над Майданом можна, а як плакати з Путіним, то одразу розкол. Так, а де Зеленський? На це питання у симпатиків чинного президента теж є відповідь. Кажуть, а чому Зе-кандидат має бути на бордах, якщо постійно мовчить і не показує свого справжнього обличчя? У команді Зеленського тим часом випустили свою версію про те, що обиратимуть українці 21 квітня. Вибір тільки один – минуле чи майбутнє. У штабі ж Порошенка наголошують, вибір має бути насамперед свідомим, бо Путін мріє про слабкого президента. Я дуже хочу обратитися до господину Путіну. Надо вам, я можу вас умоляти на коленях. Ви мене розсмішили.